Південь у Франції, частина друга. Евакуація і перегони на затоплених вулицях. Навчити хорошому дорослих українські школярі заробляють на сортування сміття. Чи скоро весна? У світі відзначають День бабака. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Півсотні мін різних калібрів випустили бойовики по позиціях українських військових минулої доби. Більшість ворожих обстрілів на Луганському напрямку, в районі Світлодарської дуги. З великокаліберних мінометів, БМП і кулеметів російські наманці 2 години вели вогонь біля Луганського і Троїцького. Втрат немає. Наші бійці дотримують перемир'я, кажуть, будь-якої миті готові до загострення ситуації і цілодобово стежать за супротивником. Ігор Левенюк напередодні побував на передових позиціях. Ділянка фронту неподалік селища Новолуганське, Світлодарська дуга. Бійці батальйону спецпризначення «Донбас-Україна» видивляються супротивника. Ворог у сусідній лісосмузі може відкрити вогонь будь-якої миті. Просто треба швидко пройти, щоб не почала стрільба. Може будь-яку секунду туди прилетіти. Либо з пулемета відпрацювати, либо ж з бою. Нас кошмарять снайперські групи, які у них є. Є тяжкі пулемети, міномети стоять, гаубична батарея. Тобто, в принципі, ворожені, вони неплохо. Солдати кажуть, у день спокійніше, а з вечора тут майже щодня точаться стрілецькі бої. Гілки дерев та стіни будівель всюди посічені кулями та скалками. На кожне дію противника ми даємо їм адекватний відповідь. Калібр 122 мм прилетіло зі сторони Горловки. Армійці твердять, окупанти чхати хотіли на перемир'я. Заборонена мінськими угодами зброя в них, як завжди, працює. Як бачите, одна сюди прилетіла, одна туди. Там пацанів обстріляли везде. Стріляють подло, починають бой там внешне, під шумок кидають міни. Днями по цих позиціях ворог вдарив з мінометів 120-го та 82-го калібрів. Солдати зафільмували нерозірвані міни. А цьому легковику не пощастило. У нього влучила міна 120-го калібру. Нашого товариша по службі. Це вже 20-та вже гулі. Не везуть йому. Обстріл розпочався близько 6-ї вечора. Дивом, ніхто з військових не постраждав. Лише один солдат зазнав легкої контузії. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер». В ОБСЄ закликали президента Польщі ветувати скандальний закон про Інститут національної пам'яті. Відповідну заяву організація оприлюднила на офіційному сайті. Там наголосили, що історія – це питання незалежних наукових досліджень, вільної дискусії, а не судового рішення криміналізації. Вчора Сенат Польщі ухвалив закон, який забороняє так звану бандерівську ідеологію і вживання словосполучення «польські концтабори». Його розкритикували Держдеп США, парламент Ізраїлю, президент і МЗС України. В профільному комітеті Верховної Ради за дорученням спікера вже готують позицію щодо дій Варшави на рівні парламенту. Криптовалютну ферму викрили у столиці на заводі «Квазар». Вилучили понад 400 слотів спецобладнання. Прибуток ділки переказували на окуповану частину Донбасу, розповів головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Правоохоронці вилучили документи, які підтверджують, що гроші йшли на закупівлю зброї та інформаційну війну проти України. На самому підприємстві причетність до злочину заперечують. Мовляв, зловмисники лише орендували у них приміщення і до заводу жодного відношення не мають. Була припинена діяльність, пов'язана з використанням обладнання для добування криптовалют, частина коштів, з яких через електронні гаманці Kiwi та Яндекс.Гроші, які офіційно заборонені на території України, скеровувалася для фінансування незаконних збройних формувань, ЛНР і ДНР, було вилучено ноутбуки, системні блоки, документи, в тому числі, які підтверджують перерахування коштів на територію з банківськими реквізитами Російської Федерації. У Криму біля берегів Феодосії тонув суховантаж. На борту було 12 людей, 8 українців, решта азербайджанці. Усіх моряків врятували. Саме судно відбуксувало до Феодосійської бухти. Корабель почав тонути через пробоїну у корпусі. Під прапором Молдови він прямував з Криму до Туреччини. Попри заборону приймати кораблі з анексованого півострова, чимало там таки курсують і нелегально возять вантажі.
Дві українки намагалися завести з окупованого Криму наркотики. Вони їхали з Севастополя, а психотропні препарати сховали в багажнику автівки. Їх унюхав службовий пес прикордонників на пункті пропуску Каланчак. Більше сотні пігулок у жінок вилучили і передали на експертизу. Щодо порушниць склали адмінпротокол. На Сумщині прикордонники виявили контрабанду морепродуктів з Росії. 200 кілограмів червоної ікри, сотні рибних консерв і 60 ящиків сушеної риби були заховані у лісосмузі поблизу села Винторівка, вже на території України. Крім харчів, прикордонники знайшли понад 70 кілограмів металу, схожого на срібло. Контрабандистів розшукують. Жителі Сміли напередодні перекрили частину траси в напрямку Кропивницького. Люди доведені до відчаю. Вже три дні обласні газовики не дають місту тепла і продовжують вимикати котельні. В чому причина, Станіслав Кухарчук розповість. Кількасотметровий затор з вантажівок і щохвилини сварки з водіями. Виїзд зі Смілої в бік Кропивницького перекрили обурені містяни. Пікетувальники кажуть, на акцію вийшли, бо місто знову залишилося без тепла. З вівторка облгаз почав відключати котельні. Як же ми можемо сидіти, якщо у нас діти, внуки? Ну як ми можемо сидіти в холоді? І треба виходити не тільки нам, всім, в кого є отаплені. Якщо немає, все одно треба підтримувати других. Як це так можемо ми сидіти вдома? Перебої з теплом від самого початку опалювального сезону. Останні півтора місяця в місті справжня війна. Газовики відключають котельні, а люди їх самовільно підключають. Скільки у вас газів? 11. Без тепла лікарні, садочки, школи та будинки. Газовики вимкнули 21-ту котельню. На 19-й перекрили вентилі, а от на трьох центральних просто відрізали газові труби. Це газопостачальна труба, так, яка подає, через яку подається газ на котельню номер 3. Як ви бачите, зараз ми маємо видимий розріз. 7 років місто опалювала приватна компанія «Смілоенергоінвест». За цей час завинила газопостачальникам і транспортерам майже 200 мільйонів гривень. У грудні минулого року місто розірвало угоду з приватниками, а своє комунальне підприємство досі не запустило. В опалювальний період, тобто зимою, вони змушують міську раду взяти гарантії реструктуризації цього боргу. Як вони пропонують, включити його знову в тариф, щоб жителі міста, які вже раз заплатили за тепло, щоб вони знову заплатили його ще раз. Телефоном в облгазі повідомили, півтора місяці газ на 21-ту котельню надходив несанкціоновано. Весь цей час комунальники зволікали з поданням реєстраційних документів. Контракт їм був переданий, це перше, друге, що був переданий нарочно. Тобто у вас вже проблем з комунальниками смілянськими нема, контракти підписані, тепер слово тільки за «Нафтогазом». Так. Але від боргових претензій ні «Нафтогаз», ні обласні газовики не відмовляються. Мовляв, за договором спільної діяльності всі боргові зобов'язання «Енергоінвесту» тепер перейшли місту. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Доки чиновники думають, як змусити українців сортувати відходи, діти навчилися навіть заробляти на смітті. На Вінниччині учні приносять його до школи і здають на переробку. Так назбирали вже кругленьку суму. На що відкладають гроші, знає Поліна Спасенко. Невеличка школа у Стадниці. Одразу біля входу контейнери для відходів. Сміття тут сортують уже 4 місяці. Цей бак наповнюється найпершим. Тут папір. Разом із портфелем і змінним взуттям Віка бере до школи пакет з відходами. Не щодня, але часто. Упаковочки від їжі, бананів, мандарин. До баків у школі діти вже звикли. Всього смітників 10, кожен для окремого виду відходів. Тут метал, ну всякі тут бутилки, тут скло. Якого у вас сміття вдома найбільше? Найбільше буває із цукерків. Сортувати сміття малечу вчать на спеціальних заняттях. Це більше схоже на гру. Подивіться уважно, чи все можна здавати на переробку? Лампочки можна на переробку? Да. Ні, дуже прямо складає. Тут кожен знає, торбинки, пляшки, обгортки – це сировина. Із неї можна зробити багато корисного. З одної тони пластики ми можемо зробити 250 тисяч зошитів. Відсортовані відходи школярі здають на вінницьке підприємство. Зароблені гроші відкладають на мрію.
У нашої школи є така мрія купити музичну апаратуру, так як в нас проходить багато свят і в кінці кожного року, як випускається якийсь клас, приблизно так, десь 7 тисяч гривень нам потрібно. Ми заробили 2 тисячі вже. До шкільного проєкту долучилося все село. Такого, кажуть, педагоги не очікували. Батьки привозили своїм транспортом нам мішки із окремо склом, окремо пластик, окремо папір. Навіть бабусі привозили тачками. Через дітей можна поширювати цю ідею і на дорослих, так як діти є невеличкими, такими маленькими екологічними агентами, які приходять додому і розповідають батькам про те, що відбувається в школі. Проєкт «Зелена школа» придумали кілька років тому у сусідньому селі. Зараз, крім Стадницького, до нього долучилися ще 4 навчальних заклади. Баки купують за благодійні пожертви. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Історія зі щасливим фіналом. З Бостона до Мелітополя повернулася 3-річна Даша, за життя якої боролися американські лікарі. Дівчинка, в якої було 70% хопіків тіла, вижила. І це заслуга не лише закордонних медиків, а й небайдужих українців. Торік у липні історію маленької Даші зворушила чи не всю країну. Батько пригадує, як літнього вечора дівча зі старшою сестричкою гралося на подвір'ї. Вони собі вдома робили, тут гралися. Посилка там у них, а от вона подожила спичку. Та замить Даша забігла в будинок, палаючи наче факел. Дівчинка випадково підпалила на собі одяг, бавлячись сірниками. Де на ці спички знайшла? Для мене це взагалі до сих пор загадка. Якби вона там стояла, вона б згоріла заживо. Тиждень, який Даша провела в опіковому відділенні Запоріжжя, не давав шансів на життя. Врятувати дитину взялися бостонські медики. Безплатно. Проте лише транспортування на спецлітаку до США коштувало 70 тисяч доларів. Необхідні гроші небайдужі українці назбирали за кілька днів. Я благодарю, звісно, всіх, що допомогли, всі чистого серця. Відкликнулись на таку, звісно, біду нашу. Всім міром. За півроку лікування у Бостоні Олена викликала чимало сліз, адже дитина перенесла зо 20 операцій з пересадження шкіри. Заново вчилася там ходити та усміхатися. Сьогодні ж на маминому обличчі інші сльози – радості. Абсолютно би нічого б не зробили тут би, з Дашою би, в Україні. Нічого б, ні кожу, ні... Як би вони її зробили, ту кожу виростили б, як би вони її тут спасли? Вони її тут не спасли б, в Україні. Тут навіть донорської кожи не було. Не було їх де взяти. Уже кілька днів, як уся родина нарешті вдома. Поруч тато і старша сестричка. Уже ніхто не шкодничає. Уже послушні дівчинки стають. Попереду в маленької Даші ще чимало операцій. В міру того, як підростатиме дівчинка, американські лікарі їй знову пересаджуватимуть шкіру. Та зараз Даша знову звикає до своєї домівки, у якій не була півроку. І не злазить із рук батьків. А ось про сірники та пережитий шок у родині намагаються більше не згадувати. Інна Томіна, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Знову ескалація на турецькому кордоні. 5 людей поранені внаслідок ударів по місту Кіліс. 2 ракети запустили повстанці робітничої партії Курдистану з сирійської провінції Афрін. Це інформація від губернатора міста. Одна з ракет влучила в ресторан, інша – в житловий будинок. Травмованих госпіталізували. З 20 січня Туреччина проводить в Афріні операцію «Оливкова гілка». Місцеві ЗМІ повідомляють, що армія країни вже ліквідувала близько 600 терористів. 12-річна дівчинка влаштувала стрілянину у школі Лос-Анджелеса. Школярка відкрила вогонь по однокласниках. Поранені 5 людей. Одному хлопцю нападниця поцілила в голову. Підлітка госпіталізували. Серед постраждалих також вчителька. Дівчину затримала поліція. Зараз з'ясовують причини її вчинку. Старший син Фіделя Кастро покінчив життя самогубством. За повідомленням кубинських ЗМІ, 68-річний Фідель Ангель Кастро Діас Балард останні кілька місяців страждав на депресію. Спочатку він жив у госпіталі, потім переїхав додому на амбулаторне лікування. За освітою, Діас Балард – ядерний фізик. Він був радником Держради Куби з наукових питань, обіймав посаду віце-президента Кубинської академії наук, займався питаннями інновацій.
Суд визнав винним Дарена Осборна, який в липні минулого року на фургоні наїхав на людей поблизу мечеті у Лондоні. Сьогодні йому мають зачитати вирок. Прокуратура вважає напад терактом. Сам Осборн заявляв, що напад задумав після перегляду телесеріалу, в якому мусульман показали в негативному світлі. Внаслідок наїзду загинула одна людина, і ще 12 травмувалися. Після нападу місцеві жителі вийшли на марш солідарності з мусульманською громадою. Французькі студенти вийшли на вулиці Парижа на знак протесту проти освітньої реформи. Влада планує запровадити у вишах чимало нововведень, зокрема скасувати конкурсні іспити на престижні факультети. Натомість дати право навчальним закладам самим обирати претендентів. Для цього їм навіть нададуть право з доступу до шкільних електронних журналів і характеристик учнів. Молодь вважає, що така реформа може призвести до соціальної нерівності. У Франції триває масштабна операція. Рятують мешканців регіонів, постраждалих від повені. Найбільше лиха – висока вода – наробила на околицях Парижа і в Нормандії. Там уже оголосили евакуацію. За прогнозами синоптиків, зливи триватимуть до кінця тижня. Затоплені будинки, автівки та розмиті дороги. Повінь не змилувалася над французами, попри втішні прогнози синоптиків. На околицях Парижа вода затопила цілі квартали буквально за ніч. Учора тут ще нічого не було, дороги були сухі, сьогодні ж води по коліна. Париж ретельно відстежував рівень води в Сені, аби не затопило Лувр. І вже за кілька днів синоптики запевнили, що вода йде на спад. Та не встигли французи зітхнути з полегшенням, як вийшла з берегів річка Марна, права притока Сени. Я живу тут майже 40 років і вперше бачу таке. Мої батьки казали, що востаннє така повінь тут була ще 1955 року. Рівень води трохи був знизився, але лише на кілька сантиметрів. Тепер же є загроза розливу річки. Місто Руан теж не оминула біда. Там через повінь евакуювали 150 мешканців. Ми зараз живемо в готелі, поки що ризиковано повертатися додому. До того ж, там немає ні газу, ні світла. Дуже важко в таких умовах з дітьми. А от молодь вирішила кинути виклик повені. Двоє підлітків влаштували справжні перегони на вейкбордах, просто на затоплених вулицях. Відео з неймовірними трюками на воді поміж дерев екстремалам допоміг зафільмувати батько одного з хлопців. Зливи, через які так невпинно зростає рівень води в річках, триватимуть до кінця тижня. Через загрозу нових повеней подекуди на тиждень перекрили деякі магістралі, що з'єднують Париж з околицями. Людей закликають не вирушати в тривалі подорожі. Про надзвичайний стан поки що не йдеться. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». Через повінь страждають і жителі Болівії. 50 тисяч людей залишилися без даху над головою. Річки вийшли з берегів через потужні зливи, які не вщухали кілька днів. Найгірша ситуація у південних регіонах. Там розмило дороги і затопило аеропорт. Літак з гуманітарною допомогою довелося спрямувати до столиці Сукре. І вже звідти частинами доправляти до постраждалих регіонів. Аналіз крові, що виявляє 8 різновидів раку. Такий розгорнутий тест винайшли американські вчені у штаті Меріленд. Медики з центру раку у Балтиморі вже давно намагалися розробити метод, що виявлятиме захворювання на ранніх стадіях. У дослідженнях взяла участь майже 1000 пацієнтів. І результати вражають. У 70% випадків тест не помилився і допоміг виявити хворобу. Більше того, за його показниками лікарі можуть орієнтуватися, де саме в організмі знаходяться ракові клітини. Мумії китайських мігрантів відкопали археологи в перуанському місті Карабальо. Знайшли їх випадково. Працівники газової компанії у цих місцях прокладали трубопровід. Разом із муміями в дерев'яних трунах були артефакти з Китаю, запальнички і трубки для куріння опіуму. Вчені вважають, що тіла належать китайським іммігрантам першої хвилі. Це середина 19 століття. Тоді в Перу переселенці працювали на цукрових і бавовняних плантаціях. Учені певні, в цьому регіоні ще чимало таких поховань. Політ завдовжки 3 кілометри над прірвою. В Об'єднаних Арабських Еміратах спорудили найдовший у світі екстремальний канатний атракціон. Тролей розташований на півночі країни над прірвою Джебель-Джаїс. Перші відчайдухи вже випробували канатний атракціон, проїхавшись на висоті понад 1500 метрів над рівнем моря.
Пернаті охоронці аеропорту. У Мексиці сапсани охороняють безпеку мільйонів пасажирів. Їх навчили розганяти дрібних птахів над злітною смугою. Про відповідальну пташину службу – наш наступний сюжет. Далеко від людей, терміналів і паспортного контролю Медісон розправляє свої крила в бік злітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Мексики. Цей молодий сапсан – один із небагатьох, чиє завдання – перешкодити зіткненню інших птахів з літаками. Це небезпечно. Багато пернатих запросто можуть потрапити в турбіну літака, що призведе до катастрофи. Щоденно Медісон зі своїм крилатим напарником Ільзе охороняють аеропорт від нальоту небажаних гостей. Залежно від погоди, пернаті охоронці можуть кружляти в повітрі близько 2 годин. Як і решта хижих птахів, вони люблять ловити теплі потоки повітря і водночас відстежувати територію на наявність небезпеки. Інші птахи бачать, що хижак неподалік, і саме тому не наважуються підлітати близько до злітної смуги. Примітно, що сапсани лише відлякують інших крилатих, а не з'їдають їх. Біологи стверджують, що так можна зберегти деякі види рідкісних птахів. До того ж, надміру наїджені хижаки не надто охоче злітають угору, щоб виконувати роботу. Ця пара соколиних – не єдині помічники в аеропорту. На землі їм допомагають собаки, які теж навчені відганяти непроханців від небезпечної зони. Наприкінці дня всіх тварин відправляють на відпочинок, аби зранку вони продовжили службу. Ірина Іванова, Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер. 500 шафранових зябликів відібрали у контрабандистів правоохоронців в Перу. Пташок тримали у клітках без води, їжі ще й у холоді. Через це частина пернатих загинула. Тепер ветеринари намагаються врятувати вцілілих. В іншій спецоперації у місті Баранка поліція вилучила 2 черепах і пінгвінів. Контрабандистів заарештували. Їм загрожує до 3 років позбавлення волі. В американському штаті Кентукі рятують лосів. Їх на гелікоптерах перевозять з одного округу в інший. Цим займається Департамент державних ресурсів дикої природи. Лосів переміщують до південної частини штату, де їм буде безпечніше. Щоб тварини не лякалися, їм зав'язують очі. Далі лосі прямують до місця призначення наземним транспортом. У департаменті розповіли, що гелікоптери для транспортування цих тварин використали вперше. Чи скоро настане весна? Сьогодні у світі, а віднедавна і в Україні, відзначають День бабака. Бідолашне сонне звірятко витягають з нори і за його поведінкою визначають, чи скоро закінчиться зима. Мовляв, якщо тварина не бачить своєї тіні, весна не за горами. Власне, це можна визначати і не турбуючи бабака. Тіні не видно, якщо день похмурий. А це, за народним повір'ям, означає, що зима триватиме ще 1,5 місяця. Отже, про звірячий прогноз дізнаємося трохи згодом. Ну, а поки орієнтуємося на дані гідрометцентру. Синоптики обіцяють найближчими днями невеликі дощі і плюсову температуру. На цьому я ставлю крапку. Про розвиток подій розкажемо вже о 17:40. До зустрічі і вдалого дня!